17 година у студії Ірина Хохотра. Час новин на телеканалі ЮА Вінниця. Сьогодні о 14-й годині у Брянському обласному суді Росії почали розглядати апеляційну скаргу у справі засудженого вінничанина водія рейсового автобуса Вінниця-Москва Олега Чабана. Про це Суспільному повідомив адвокат обвинуваченого Юрій Білоус. Він вимагає виправдати українця, якому присудили 3 роки 8 місяців російської тюрми. Нагадаємо, водія рейсового автобуса Вінниця-Москва Олега Чабана було затримано ФСБ на території Брянської області у травні 2018 року. Його звинуватили у перевезеній контрабанді багажу із вибухівкою та зброєю. Самого ж власника багажу, безробітного громадянина Росії, який визнав свою провину, російські правоохоронці одразу відпустили під підписку про невиїзд. Надалі власник багажу із вибухівкою проходить по справі як свідок і давав свідчення проти Олега, неодноразово їх змінюючи протягом слідства. З травмами середнього ступеня важкості у лікарні швидкої медичної допомоги перебуває 54-річний водій «Хюндая». У важкому нестабільному стані водій «Опеля». Вчора вранці вони потрапили у ДТП на Вінниччині, того ж дня їх прооперували, розповів заступник головного лікаря міської лікарні швидкої медичної допомоги Богдан Трохименко. За попередньою версією поліції, водій «Хюндая» виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся з «Опелем», розповіла речниця обласної поліції Ірина Добровольська. До Дня міста, який щорічно відзначають 7 вересня, у Вінниці планують закінчити реконструкцію вулиці Замостянської, розповів директор Департаменту комунального господарства та благоустрою міськради Володимир Ніценко. Другу чергу робіт розпочали 3 тижні тому. Нині проводять зливову каналізацію і водогін, облаштовують тротуари, укладають рейки для трамваїв. Які технології використовують, аби пришвидшити роботи, розповіли наші Наталі Колодій. Реконструкцію другої черги вулиці Замостянської розпочали 3 тижні тому. Наразі тут облаштовують тротуари та укладають рейки. Робітники Вінницької транспортної компанії крутять гайки. Рельси тримають. Ми не рахуємо, ми крутимо і все. На що їх рахувати? До кінця треба дійти, зробити. Стики на рейках зварюють за допомогою ось такого приладу. Це сучасна розробка Інституту електрозварювання імені Патона. Перевагою цієї технології є те, що значно зменшується людський фактор, вплив людського фактору на якість стиків. В результаті також зростає продуктивність праці, знижується навантаження на оператора, робота вже не така важка становиться. Із цим приладом другий день працює Михайло Войтов. Каже, дотепер стики зварювали електродами. Тоді на один витрачали 40 хвилин, нині вдвічі менше. Автомат сам це робить, немає шлаку, не зашлаковує стик. Ну, набагато швидше. Шлак – це обмазка самого електрода, який допомагає для того, щоб він не прикипав сам електрод. Тому що електрод без обмазки не буде варити так, як треба. Директор департаменту комунального господарства та благоустрою міськради Володимир Ніценко говорить, рейки, встановлені за сучасною технологією, зменшують гуркіт під час руху трамваїв. Тут також облаштують водопровід, побутову каналізацію, систему поливу. По всій вулиці проводять ливнівки. З першої черги ми почали влаштування ливнової каналізації. Тобто проводили її ливні прийомники, сама труба. Зараз ми на даний час продовжуємо. Вже фактично труби ми влаштували. На Замостянській встановлять 189 світильників, 25 камер для відеоспостереження, 40 лавок та висадять 220 дерев. Зі слів Вінницького міського голови Сергія Моргунова, вартість робіт складає 89 мільйонів гривень, 50% з яких надав Державний фонд регіонального розвитку, решта – з бюджету міста. Реконструкцію планують завершити до Дня міста 7 вересня. Наталя Колодій, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця. 4 липня відзначає День поліції. Цього дня, 4 роки тому, було створено Національну поліцію України. У Вінниці на Європейській площі відбулася зустріч поліціянтів із містянами і гостями міста. Діти могли спробувати себе у ролі вибухотехніка, патрульного та криміналіста. Дітки, як правило, цікавлять, для чого нам оці всі прибори, пристрої. Ну, ми їм розказуємо, пояснюємо, що це для зручності упакування і тримання речових об'єктів, слідів на місці. І саме більше їх цікавиться дактилоскопія, наука про пальці. Їм цікаво, яким методом, способом ми їх виявляємо і що в подальшому ми з ними робимо.
Чемпіонат України з кульової стрільби серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл і училищ стартував у Вінниці на базі стрілецьких тирів фізкультурно-стрілецького товариства «Динамо». Участь у ньому беруть спортсмени з 20 областей України. Вік учасників – до 23 років. Цей чемпіонат допомагає виявити тих молодих спортсменів, які присвятять своє життя стрілковому спорту і, сподіваємося, прийдуть на заміну тим великим іменам, які сьогодні прославляють стрілецький спорт в Україні, які завоюють олімпійські медалі, стають чемпіонами світу, чемпіонами Європи, встановлюють рекорди світу. Змагання розділені в двох містах по видам зброї. У Львові стріляють пістолет, у Вінниці – гвинтівку. Тобто всі гвинтівочні вправи в Вінниці, всі пістолетні вправи у Львові. Вінницька область завжди є в призерах чемпіонатів України, як серед дорослих спортсменів, так і серед юніорів, юнаків. На цю мить у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 18:30. Дочекайтесь.